Вітаю всіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. 380 упаковок виборчих бюлетенів з Центральної виборчої комісії привезли до Тернополя. Приймали їх члени окружної виборчої комісії номер 163. Вони посортували бюлетені по дільничних виборчих комісіях і звірили їхню кількість. Як це було, Анастасія Чичко розповість. О 10:15 в 20-му кабінеті Тернопільського палацу культури «Березіль» розпочалося засідання окружної виборчої комісії номер 163. На ній були присутні 22 з 29 членів комісії. До порядку денного внесли питання про отримання виборчих бюлетенів. На порядку денному сьогоднішнього дня у нас розгляд три запитання. Перше запитання – розгляд подань щодо внесення змін до складу дільничних виборчих комісій. Друге питання – прийом бюлетенів від ЦВК. І третє – у нас питання різне. У нас бюлетені вже приїхали, потрібно тільки прийняти їх. О 10:30 члени комісії разом із головою і заступником спускаються до виходу, куди під'їхала машина із бюлетенями. Упаковки із документами працівники комісії виносять на третій поверх до приміщення, де вони будуть зберігатися. П'ятий підхід вже до бюлетенів на рахунок того, щоб їх забрати і транспортувати до кабіни, де вони будуть знаходитися. Неважко, навіть цікаво. За процесом на кожному поверсі спостерігають працівники служби спеціального зв'язку, які привезли упаковки із бюлетенями. Я контролюю, щоб бюлетені не несли ніяку іншу сторону, крім туди, де вони мають зберігати. Тому що ми в кінці, після того, як перенесемо наверх, будемо рахувати. І має бути кількість та, яка згідно з документів положена на цю окружну виборчу дільницю. На третьому поверсі упаковки сортують по дільничних виборчих комісіях. Ми їх сортуємо по кожній дільниці, щоб знати і комплектність, тобто кількість пакетів ми отримали, і відповідно мати змогу порахувати по ярличках, по упаковках, скільки всього бюлетенів прийшло на дану виборчу дільницю. Кількість бюлетенів, ну такі умови сортування, яка є на ярлику, може відрізнятися від реальної кількості бюлетенів, які є в упаковці. Тому члени ДВК, коли отримують від нас упаковки цей в себе на дільниці, розпакують їх і на своєму засіданні перерахують до одного всі бюлетені. Якщо кількість бюлетенів зазначена на упаковках не буде відповідати реальній кількості бюлетенів, вони складають акт і інформують нас про це. Після цього члени комісії звіряють кількість бюлетенів, яка вказана на упаковці, з тією, що у протоколі Центральної виборчої комісії. Упаковки не ушкоджені, кількість зійшлася. Бюлетню було 173 301 бюлетень. Якщо користуватися законом України про вибори президента України, а саме статтею 71, частина 7, який передбачено наступне. Виборчі бюлетені для кожної виборчої дільниці виготовляються у кількості, що на 0,5% перевищує кількість виборців. Виборчі бюлетені будуть зберігатися у цьому приміщенні в Палаці культури «Березіль» на третьому поверсі спеціалізованої виділеної кімнаті під службою охорони і під сигналізацією. Ми кабінет опечатуємо. Щойно приміщення з виборчими бюлетенями опечатали. Тут вони зберігатимуться до п'ятниці. Після цього їх передадуть у дільничні виборчі комісії. Анастасія Чичко, Андрій Прокопів. Новини. В Тернопільській області, окрім 163-ї, є ще 4 окружних виборчих комісії. Як нам повідомив виконувач обов'язків директора обласного вузла служби спеціального зв'язку Олег Погрібний, 25 березня упаковки із виборчими бюлетенями перевезли до Чортківської окружної комісії номер 167, Теребовлянської окружної комісії номер 166 і Збаразької комісії номер 164. Вчора бюлетені передали у зборів в окружну комісію номер 165. Виборчий бюлетень має 10 ступенів захисту від підробки. Наприклад, при спробі скопіювати його проявляється напис «Увага». Вартість одного бюлетеня становить 4 гривні 26 копійок. За час незалежної України бюлетень є найбільшим за розміром – 20 на 80 сантиметрів.
9 осіб повідомили коаліції громадських організацій за прозорі та чесні вибори, що їх немає у списку виборців, розповів керівник творчого об'єднання «Нівроку» Олександр Домбровський. Також, за його словами, зафіксували два випадки, коли запрошення на вибори прийшли людям, яких немає в живих. Всі чудово знають нашого тернополянина Єгора Пелеха, то мій друг молодості і дитинства. Нещодавно перезвонив його брат і сказав, ну, показав мені, передав повістку, не повістку, а запрошення на виборчу дільницю йому. А чоловіка вже нема 10 років, він вже загинув 10 років тому. От. І ще кілька випадків вже відомо з засобів масової інформації, що приходять людям, які померли не рік, не два тому, а 5-6 років тому. Тобто у нас вже були вибори в цей період. Є питання до цього. Причина плутанини зі списками виборців, за словами члена громадської організації «Автомайдан» Павла Іванечка, застарілий перепис населення. Проблема з реєстром виборців, вона є глобальною. Ви знаєте, що в нас такі випадки відбуваються на кожних виборах, і місцевих, і виборах президента, і Верховної Ради. Однією з проблем, ми вважаємо, є також незрозуміла ситуація з переписом населення, яке відбувалося у нас в країні останній раз у 2001 році, і після того декілька разів переносилось. Наступний перепис начебто вже готується, там відповідна група, будуть проводити в 2020 році, і, можливо, воно частково вирішить цю проблему, тому що на сьогоднішній день ми навіть, ну, скажімо, не можемо чітко зрозуміти, ніхто з нас, і довідатись, яка кількість у нас в Україні цих людей, які можуть голосувати. Меморандум про співпрацю у сприянні проведенню чесних виборів члени громадських організацій Тернополя підписали 14 березня. До коаліції «За прозорі та чесні вибори» увійшли 13 організацій. За словами координатора коаліції Івана Марчука, на виборах президента України 31 березня буде працювати 30 їхніх спостерігачів. Буде 5 мобільних груп, які об'їжджатимуть виборчі дільниці. Чоловік, який сьогодні травмувався в аварії на Кременеччині, знаходиться у відділенні невідкладних станів Тернопільської обласної університетської лікарні. Його родичі від коментарів відмовилися. Член наглядової ради лікарні Наталія Турецька коментувати стан постраждалого головному лікарю Василю Бліхарю заборонила. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, чоловік перебуває у церебральній комі, у нього перелом основи черепа. Дорожньо-транспортна пригода сталася 27 березня о 7 годині 30 хвилин ранку. До кременецьких поліцейських зателефонували очевидці дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася на трасі Кременець-Шумськ. Туди виїхала слідчо-оперативна група. Власне, вони там побачили автомобіль «Мазда», який за попередньою версією водій, якого не впорався з керуванням, автомобіль розкрутило на засніженій дорозі. Він виїхав на смугу зустрічного руху і зіткнувся з вантажним автомобілем «ДАФ». Від сильного удару водій вилетів з автомобіля «Мазда». Власне, поліцейські йому надали першу медичну допомогу ще до приїзду швидкої допомоги. Лікарі Шумської центральної лікарні районної встановили черепно-мозкову важку травму, також інші травми. За словами Сергія Крети, зараз слідчі встановлюють деталі дорожньо-транспортної пригоди. Станом на 16-ту годину патрульні поліцейські області зупинили 30 автомобілів, які перевищили швидкість руху. Зафіксували перевищення за допомогою трьох приладів TruCam. Сьогодні поліцейські працювали на трасах М12 у напрямку Хмельницького, М09 у напрямку Львова та М19 у напрямку Чернівців в Тернополі. Від 9.30 працюють інспектори патрульної поліції на трасі М12 поблизу села Смиківці.
Приладом-трюкам вимірюють швидкість автомобілів, які рухаються трасою. Тут є такий хрестик. Цей хрестик ми наводимо на автомобіль, який наближається до нас, на відстані до 1000 метрів. Зажимаємо кнопку і очікуємо, він показує швидкість. Коли швидкість є більше 73 включно і більше, тоді здійснюється замір швидкості і здійснюється відеофіксація порушення правил дорожнього руху. І цей фрагмент відео зберігається на трукамі. За 3 години роботи зупинили 7 порушників. Пане водій, ви рухалися зі швидкістю 77 км за годину. Ви в населеному пункті, що забороняється. Привіт, ваше посвідчення водія, реєстраційний документ на автомобіль. Пане Михайло, на вас зараз буде винесена постанова за частиною 1 статті 122. Більше не буде. Прошу. Перший раз. Розумієте, тут попередження не передбачено. Тут суто штраф, тим більше перевищення швидкості, все зафіксовано на трукам. Особа, яка притягнеться до адміністративної відповідальності, має право знайомитися з матеріалами справи, виявляти клопотання, користуватися юридичною допомогою адвоката, ніж вся в галузі права. Маєте право на перекладача, якщо не розумієте мову, якою ведеться провадження. Також маєте право оскаржити наші дії судді. Будете мати 10 днів оскаржити постанову, 15 днів оплатити. Штраф 255 гривень. Чому перевищили? Та що не подивився? Не та, бачили знаків? Та бачив знак. Скажіть, будь ласка, ваші подальші дії будете оплачувати чи оскаржувати? Не, оплачу. І більше такого не буду робив. Водія оштрафували на 255 гривень. Автомобіль марки ВАЗ-2108. Рухався зі швидкістю 77 км на годину, що на 27 км перевищує допустиму швидкість в населених пунктах. Світлана Лазорик, Андрій Бодак, новини. Перший прилад TrueCam патрульні поліцейські області отримали 3 грудня минулого року, ще 2 прилади 25 березня цього року, повідомила речник патрульної поліції Катерина Басалига. Використовувати пристрої TrueCam у пілотному режимі в Україні патрульні поліцейські почали 8 жовтня. З 16 жовтня патрульна поліція України почала штрафувати учасників дорожнього руху за перевищення швидкості, яке зафіксували ці пристрої. Зазначу, за перевищення обмежень швидкості руху більше як на 20 км за годину штраф у розмірі 255 гривень. За перевищення швидкості більше як на 50 км за годину штраф 510 гривень. Це вся інформація на цю годину. Слідкуйте за нашими оновленнями на сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Також повні випуски ви можете переглянути на нашому новому сайті UA Тернопіль. Наступний випуск новин дивіться о 20:50. Залишайтеся з UA Тернопіль.